Зараз ми налаштуємо програму Digital для того, щоб нам було легко імпортувати файли з координатами програми SURPAD або SURVX. Натискаємо «Допомога» о програмі. Зліва зверху іконка, два рази клацаємо на неї. Відкривається вікно, папка, в яку встановлена програма Digital. Далі ми беремо файлик тексту, який додаю, копіювати і вставляємо в папку з програмою Digital. Бачимо, він вставився. Тепер ми закриваємо і закриваємо програму Digital. Програма Digital перезавантажилась. Ми бачимо, у нас з'явилась кнопка така спеціальна. Ми виділяємо нашу ділянку і натискаємо на цю іконку або кнопку. Ми бачимо, що у нас ім'я зберіглось оригінального файлу і розширення тексту. Зберігаємо ту папку, яку нам потрібно. І ми бачимо, що у нас є ісходник DXF був, а тепер зберігся у текстовому форматі TXT. Розкриваємо його і бачимо, у нас є номер точки, X, Y і висота. Висота тут по нулях. Тепер налаштуємо у програмі SURPAD свій формат. Створюємо новий проєкт. Натискаємо проєкти, новий. Далі ми можемо змінити ім'я проєкту і обов'язково дивимося, щоб тип параметру системи координат був параметр TCM 1021-1027. Все як на відео. Далі ми заходимо у бібліотеку точок, натискаємо «Імпорт» і натискаємо свої формати, створюємо свій формат. Натискаємо «Новий», ми прописуємо ім'я формату, любе, яке схочете. Розграничитель, вибираємо «Space», формат, вибираємо «TXT». Далі виділяємо ім'я точки жовтенькі, натискаємо ОК. Вибираємо север, натискаємо ОК. Вибираємо восток, натискаємо ОК. І висота ОК. Тобто 4 параметри у нас. Натискаємо ОК. Далі у нас створився новий формат. Повертаємось назад. І зверху тип файла натискаємо і вибираємо знизу, у нас з'явився наш формат тексти. Його вибираємо, натискаємо ОК. Повернутися в корнівий каталог обов'язково. І тут ми шукаємо папку, яку ми створили до цього, з нашими координатами, з файліком, з нашими координатами, які ми зробили в діджиталі. Вибираємо, натискаємо ОК. І ми бачимо, що у нас Сєвєр-Восток нормально прописалися, є координати коректно прописані, все нормально. Натискаємо ОК. Повертаємось назад в бібліотеку точок і бачимо, що у нас є 4 точки, є координати, вони коректно прописані. Ну і далі вже ми працюємо, можна подивитися в широті довготі, і далі ми вже працюємо, можемо працювати, розбивку точок робити, винос натуру, так би мовити.